Здрасте. Це огляд незавершеної конструкції незавершеного байка. Не знаю, чи я виложу це відео повністю, вже коли він буде завершений, а може запишу і виложу те, що зараз вже є. Я весь процес зборки не знімав, можливо зря. Тут допрацювання були, тут доварював усилення всякі різні, дещо підварював, підсилював. Я це все знімав в шорцах, але не знімав на відео. Чи не подумав, чи ліньки було, не знаю. Тому ось зараз записую те, що маю на даному етапі. Також чекаю з AliExpress контролер подвійний на 2 двигуна, це по 25 А. Сумарно ампер 50 на контролер. Ну і ручка газа Сурона. Сурон це такий підбайк, хто не знає. Електро. Ось. Давай розкажу те, що вже маю, те, що вже є. Довго дуже чекав підвіску. Це задній армор і передня вілка. Довго чекав. Десь майже 3 місяці нам до мене їхало, але доїхало. Задній армор це Болоні. Він, виходить, повітряний. Регулювання повітря ось тут, ось знизу підкачка повітря і відскок. Тобто тут ще демпфер стоїть з відскоком масляний. Ну, не знаю, скільки він проживе, але побачимо. Ну, він, думаю, проживе довше, ніж вілка. За вілку теж розкажу. Ось. Вілка тут теж не супер видающа, це звичайна велосипедна вілка, тому якби під електробайки її ставить не саме краще рішення, але я поставив. Скільки вона поживе, не знаю. Запресував сюди чашки, ну, рульова колонка називається правильно. Вона типа як фрірайд, даунхіл, коротше, усилена рульова колонка. Бо дешеві AliExpress за 300 гривень. Я 3 штуки поламав, коли просто їх запресовував. Тобто чашки алюмінієві, вони як з фольги. Я запресував туди, і вона просто в смятку, і подшипники просто вже не стають. Тому взяв 1,5 штуки. Для когось це дорого, для когось це копійки. Ну, для мене це і то, і другое. І дорого, і копійки. Ось, важко сказати. Особливо, коли ти купляєш на останні бабки. От, і ти чекаєш зарплату. Ну, то таке. Вілка повітряна з регулюванням компресії. Ось тут сила зжаття регулюється, а тут вже підкачка повітря. Вілка поки що так, на глазок відрегулював, а задній теж на глазок відрегулював. Ну, коли поставлю колеса, тоді вже налаштую як потрібно. Винос такий цікавий взяв. Ось алюмінієвий колпачок, це не кришечка, зіта, болт, різк титановий. Всі болти титановий, різк стоять. Мені подобається різк. Тут дира, тут має стояти ось така плата. Це вже плата, типу. Кришка така масова. Це кнопки, вони мають, кожна із них має свій колір. Ось. Поки що про неї можна поки забути, то не цікаво. Ось, що ще сказати. Рама повністю, вся рама кастом, ручна робота. А варили мені її в Одесі, можливо ви знаєте. Людину, яка варить в Одесі. Якщо не знаєте, я вам скажу. Напишу в коментарях, що вам цікаво, хто варить рами. Але в нього замовлень багато, досить, тому якщо будете раму замовляти, то там буде велика черга. Будете чекати довго. На раму. Щодо рами. Рама варилась під акумулятор. Тобто в мене вже був акумулятор куплений до рами. І трошки просчитався з розмірами. Цей акум мав ставитися на інший фетбайк. Ну, і він мався переварюватися. Але було прийнято рішення зварити повністю з нуля раму кастомну під цей акумулятор. Тобто вся рама повністю варилася під акумулятор. Ось, вага акумулятора 28 кг. Розміри напишу в коментарях, не пам'ятаю. Кому цікаво, напишу. Щодо рами. Я усилив, ну, я якби сварщик трошки, то я обварив кріплення, цей кронштейн, кріплення армора, я його обварив повністю по кругу ручною дуговою сваркою. Вона була просто на болтах, але тут є нюанс, якщо болти розкручуються, ну, люфт з'явиться, да? То щоб мені їх знову затягнути, треба лізти сюди. А тут акумулятор. І його треба буде виймати, щоб ці болти підтягнути. Тому цей маленький недолік я устранив тим, що я просто його заварив і все. Мені більше не доведеться його просто підтягувати. Не люблю займатися тим, що не потрібно займатися. Тому було рішення прийнято повністю його обварити і все. Якщо він там зламається, зітреться, зігнеться там, чи ще щось, його просто можна буде зрізати і замінити. Це не проблема. Ось, ну тут вже було заварено без питань все.
Доварив сюди профіль 20х20, тому що теж маленький недочет. Сідаєш в сидушку, якщо ти когось будеш підвозити, і ти сюди когось посадиш або сам, оця часть вся, вона провалюється вниз під цей профіль. І це проблема, тому тут додана така перемичка профіля 20х20. І плюс там ще отвір просверлив, і воно тримається на болту, як бачите. Також доварив пластини. Ну то мої шорти бачив на YouTube, у мене шорти є. Кому цікаво, хто не бачив, приходьте на канал, заглядуйте на мої шорти, і там я все викладував, що я робив і допрацьовував в цій рамі. Добавив такі косинки для просто вони, ну, я спілкувався з виробником цієї рами, він каже, що все буде нормально, нічого тут не відламається. Я йому вірю, але для собственного спокійства і відмахуватись від хейтерів, які мені будуть вічно капати за ці гулки, що їх тут немає. Я просто вирішив їх приварити сам для собственного успокоєння. Ось тут шовчик такий получився. Може не супер красивий, не супер ідеальний, але тут провар йде в 3 етапи. Перший провар йшов всередині, і пластинка приблизно 5 мм толщиною, десь так. Тому воно хорошо проварилось зсередини. У мене там, не знаю, чи буде видно, ну, шов скрізний, тобто шов насквозь проварений. Потім я проварив ще разочок. І це вже третій шов, зверху декоративний, чисто для відео. Мені подобаються грубі шви. Люблю грубі шви. Тут так само, це все, там вже все вже обварене. Та я так ліпив для відео. Ну, в принципі, тут все, що я міг. Та я розказав стосовно рами. Крила такі з Аліекспреса взяв. Ось таке крило одне. Воно, типа, я для якогось там мотоцикла чи для скутера, не знаю. Ну, воно в ідеалі сюди підійшло. Я ще колесо не ставив, тому я не знаю, чи воно взагалі не буде заважати мені колесо. Колесо 20, тобто покришка фетовська широка. Сподіваюсь, що воно не буде заважати. Якщо буде заважати, то я потім щось придумаю з цим крилом, добавлю його там. Коротше, буде видно. Так, да, можна було зараз не ставити, але мені треба щось збирати, тому я поставив. Зараз колеса зайняті на іншій байці стоять. Так, кому не сказав, я з іншого байка знімаю 2 мотора, 2 колеса і ставиться вони сюди. Кстати, вилка по 26 колесо, але буде стоять 20 колесо. Це для відео. Ну, не побачив, як вийде. Ось. Ну і спереді теж крило, типа як від підбайка. В комплекті такого кронштейна не було. Цей кронштейн знятий з цього крила. А це крило на стяжках виходить. І цей кронштейн з цього крила просто ідеально підійшов під це крило. Також тут була ще така з пластика штука зроблена. Вот. Це типа як бризговик, щоб сюди внутрь коробки, ну тут буде кришка, звісно, з переднього колеса залітало все болото. Тому я люблю чистоту. І тим більше я катаюся часто в дощ, сніг, мороз, тому пластмасова защита там, типу як кожуха. Ось така. Ну, зайвий не буде. Тут були просто отвори, я поставив клювгайки. Ось тут одної клювгайки не вистачає, бо я її криво запресував. Треба нову клювгайку поставити. Тут стоять клювгайки, тут потім поставлю. Треба її десь знайти. Одненьку штучку. Може куплю собі комплект, не знаю, буде видно. Далі поставив такі мотопедальки, топталки, не знаю, як називати правильно. Тут були кастомні трубки такі длинні, на них можна надівати ріпси з руля. Вони по діаметру ідеально підходять. Але я захотів собі шиповані, щоб нога стояла чітко, зимою не соскальзувала. Якщо буду зимою кататися, не знаю, чи буду. Що ще? Тут є така коробка така. Я не знаю, як її називається на українському. Розподільна коробка, а українському не знаю як. Ну, от не знаю і все. Від'їбіться, то доїбеться. Вот, тут вся буде проводка. Єдиний ще момент, що сюди не влізе контролер, скоріш за все. Якщо б оце все було б зашите, оце всі труби, да, зашиті пластиком, то туди воно було і провода встановити, і контролер. Ну так як в мене тут нічого не зроблено, ми за це не домовлялися, тому і не зроблено. Тому поки така штука, кришка здована лежить. Від цього от там потім розкажу. А зараз вже поставив такий кронштейн. Він ідеально підійшов під кріплення сидіння. Бачите, до болта воно ідеально стало. Ось тут єдине, що я цей кронштейн під поворотники, я його розвернув, бо він трошки по-іншому кріпився. Я тут ці болти розкручував і переробив. Ну воно стало чітко. Задні стопи і повороти вбудовані. Ось цей поворотник, в нього вбудований і поворотник блимає, і стопи в ньому йдуть. Тобто з нього виходить 3 дроти.
Так само і цей стоп, і тут теж є стоп, габарит на крилі. Тобто я буду нажимати на гальмо, буде тут стоп загорятися, буде тут стоп загорятися і буде тут стоп загорятися. Я думаю, що ззаді машини точно вже побачу, що я гальмую і в мене не влупиться. Не в'їде, напевне, не знаю. Оця вся часть, кріплення сидіння, це все, вона знімається на болтах. Тобто її можна зняти і замінити на вищу, якщо там, допустим, не вистачає росту або занадто низько, то можна замовити інше сідло і ось всю конструкцію можна переробити і зробити вище, якщо це буде потрібно для росту більшого. Ну мені поки так все влаштовує. Спереді теж стоять такі самі поворотники. Ось. І тут теж є біле світло. Там червоне світло, тут біле світло. Фара теж цікавенька. Кстати, сталюка. Це не пластик, це повністю металева фара. Тут, виходить, є жовтий світ протитуманка, ближній, дальній і підсвітка контура. Ось ці дроти, які виходять з фари. Я тут вже все з'єднав. Получається, зелений у нас йде мінусовий йде, а ці всі йдуть плюсові. На різні лампочки, там ближній, дальній, протитуманка і підсвітка контура. Оцього білий контур, він підсвічується, і ця чорночка знизу. Ну, я думаю, ви поняли. Ось, цим би зрозуміло. Це вже йдуть, так само, два мінуси йдуть на поворотники, і з них йдуть плюси вже. Це на жовтий стоп і біла підсвітка. Ну, тут все чітко, понятно. Я спеціально роблю два чорних, а все інше червоне, щоб я знав, що це в мене мінус, оце в мене мінуси йдуть, а це плюси. З фари те ж саме. Я знаю, що в мене ось мінус, я знаю, що він основний, а інше це все фара йде. Ось. Ну, тобто логічно, да? Не заплутається за то. А кабель АВГ, не пам'ятаю, чи АВГ тут має бути написано. АВГ-20. Кабель АВГ-20. Це силіконові кабеля. Вони витримують і високу температуру, і мороз витримують. Це ідеально. Шкода, що можна було всі кабеля замінити на ці АВГ. Ну, я не хочу, нема коли. Ліньки. Така пластикова защитка тут стоїть. Ну, закриває, виходить, цю дирку. Ну, чисто для віда просто і все. Там для красоти воно там. Так воно ролі ніякої немає. Ці кронштейни фари я знімав з свого іншого фетбайку, тому що комплектні, які йшли в цьому, вони такі як з фольги, коротше, тонкі. І по діаметру труби не підходять, тому зняв зі старого фетбайка. Я зараз катаюсь, виходить, без світла на тому фетбайці, що на вулиці зараз в мене стоїть. Кстати, ось від нього акумулятор, треба буде на зарядку поставити. Стосовно акумуляторної батареї, це 48 вольт, 96 ампер годин, тобто потужний акумулятор. Призматичні елементи, похожі на залізофосфатні, але літіонні. І це досить високотокові елементи. Дуже ємні, коротше, і важкі. Вони капець важкі. Вони, скажу по відчуттям, не легші, ніж залізофосфат. Ну, я піднімав на роботі залізофосфат, знаю, що це таке. От, 28 кг важить цей акумулятор. На 48 вольт, 96 ампер годин. Ось від нього йде дисплей. Давайте я не витягну. Так, включу просто. Ось. Дисплей. Він йде напряму в БМС плату. Він показує. Зараз так, екран тухне. Показує вольтаж в процентах і заряд. То скільки ампер я використав за поїздку, за розряд акумулятора. І скільки ампер ввійшло під час зарядки. Він тут показує. Досить цікава штучка, йде прямо в БМС плату. Він з'ємний, ось його роз'єм. Можна замінити на кермо. Якщо це ти поламаєш, що зіб'єш, можеш легко його замінити. Все розкручується ось. Либо є такий ще здоровий такий врізний, можна поставити, якщо є таке бажання. Всередині в мене бібікалка, я ще не придумав, куди її поставити, придумаю. Далі що? XT90 це в мене йде зарядка, кабель АВГ, не пам'ятаю, які там АВГ. АВГ 10 на зарядку йде і АВГ 6 на розряд. Такий не XT, а QS8S роз'єм. До 100 ампер витримує розряда. Тут у мене така розетка на зарядку, ось, кому видно. Це зарядка сюди йде. Ось, зараз покажу все інше. Це я вам вже показував, це така в мене панелька, яка буде тут стояти. Це будуть і фари, ближні, дальні, і плюс ще підсвітка. Там, коротше, я ще придумаю, куди їх поставити. Тут ще буде ключ запалення в мене стоять. Він ще з Аліка не приїхав. Далі розкажу. Оце в мене кришка, виходить, іде
ось сюди. Від цієї кришки в мене йде автомат 60 амперний. Потім це з'єднання з акумулятором вже йде. Це така шина, від якої вже йде вихід на будь-що, коротше. На контролер, на контролер або на інвектор. Якщо немає світла, можна використовувати цей акумулятор як безперебійне живлення. Досить цікава штучка. Я ще потім зроблю окрему розетку спеціально, щоб пропало світло, я втикнув собі в розетку, і в мене в хаті є світ. І скажу, на світло його вистачить капець як надовго. Якщо під навантаження, то з нього кіловат спокійно можна зняти, а цей чайник можна закипятити, чи ще щось одне таке можна використати. З нього взагалі можна зняти 4 кВт. Не знаю, чи проводка витримає АВГ-6 4 кВт, але кіловата 2 точно спокійно з нього можна зняти. Такі шини під 150 А витримують. Від цих шин вже йде в мене розводка, виходить, на кабелі. Трошки все заплутано. Зараз оці два кабеля вже йдуть на сам контролер, який ще не приїхав. Сюди припаяється XT60 розйом, який вже на контролері спаяний. Контролер десь XT60, так як контролер двохмоторний, то там йде XT60 вже, щоб витримати ампер 50. Якби це не маленький ампераж. Ось, блін, мене так GoPro гріється, я ж не можу її в руках тримати довго. Вже пальцем обпікає. GoPro ця гріється капець, як вже аж пальці обпікає просто. То що не рекомендую вам купляти GoPro. Ось, що це таке? Далі йде в мене, оце вже йде 12 вольтова система. Получається, у мене тут 36-48 вольт вход і вихід йде 12 вольт, 10 ампер, 120 ватт. Мені його вистачить на все. І на світло, і на фара. Кстати, фара 65 Вт. Ось, ну я не знаю, я так розумію, 65 Вт це повністю все. Всі режими, які в ній є, включені одночасно. Я так думаю. А ось, тому да, фара 65 Вт, але не слабенька фара. Ці всі поворотники вони мало хавають. Там взагалі ерунда, там по 2-3 Вт їдять. Єдине, що я взяв, це на 48 вольт цю бібікалку. І думаю, що можливо треба було брати не на 48 вольт, а на 12 вольт. То ми побачимо, чи спали, тому що повний заряд це 54,6 вольта. І воно розраховано на такий вольтаж. Бо 48 вольт це вже розряджений акумулятор, якби майже розряджений акумулятор. Чи воно витримає 100% заряд акумулятора, а це велика ємність, він буде довго розряджатися, я не знаю. Тому побачимо, спалю її чи не спалю. Ну, я не часто пользуюсь сигналкою, тому не думаю, що може і проживе, не знаю. Ну і наостанок, що хочу розказати, це зарядний пристрій. Ось такий в мене він. Це вже другий зарядний пристрій. Перший я поламав. Зараз поясню, чому я поламав. Зарядка, виходить, йде 54,6 вольта, 15 амперник, 819 Вт вказано. Вона йшла XT60, але я зробив перехідник на такий роз'єм. Не знаю, як він називається. Чому такий роз'єм? Бо робити розетку з XT60, вона маленька, і вона буде роздобуватися постійно. Тому отакий роз'єм більш надійний, він не буде роздобуватися. Де вставив і все. Ну і з цієї сторони мені не буду вам показувати. Ви зрозуміли. І ось такий йде товстий кабель, нормальний кабель йде. В розетку 15 амперний. У мене до цього була зарядка з дисплеєм, яка показує ампераж, який йде в зарядку, і вольтаж показує. Ну я його поламав. А поламав як? Оцей кабель, який йде на зарядку. Я перший раз як заряджав акумулятор, такий кабель так грівся в руках, як зараз моя GoPro гріється. Йо-моє, така гарячуща, я не можу в руках тримати. Капець, аж пальці обпікає GoPro. Капець, GoPro гріється, аж пальці обпікає. Як може такий маленький пусінький акумулятор так розкалювати GoPro? Так ось, оцей кабель, який йшов в тій зарядці, грівся так, що його в руках не можна було тримати. Я вирішив кабель замінити на нормальний AVG-10. Но в мене щойно перегрілась GoPro і виключила запись. Надіюсь, що предыдуща запись збереглася. GoPro 13 Pro. Ой, 13 Pro, GoPro 13. Вообще, повний кал. Вона гріється. Я не знаю, як я буду знімати літом. Но довгі відео по 20-30 хвилин вона не знімає. Вона просто перегрівається. Можливо, налаштування високій якості її вбивають. Ну, гріють її так. Но я хочу 4К знімати, дядя. Чого ти грієшся? Давайте швидко розкажу за цю зарядку, щоб вже закінчити це відео. Коротше, я розбирав ту зарядку, і коли розбирав, оказалось, що там якийсь ще пеньок стоїть під болт. І його можна витягувати в одну сторону, а в іншу не можна. Там, виходить, пеньок, туди включиться болт і тримає плату. І треба витягувати в цю сторону було. А я потягнув в іншу сторону, не знав.
Тут він розбирається по бокам, ось тут розібрав, там і витягнув, а там ні. Там ще воно цепляється на дно. І я просто вирвав і зніс SMD елементи з обратної сторони плати. І просто і там все вскрито лаком повністю, та плата. Тобто волого пило захищена. Здавати ремонт не було сенсу, тому я купив нову зарядку. Ну, це вже давно було. В кредит, тому що лавешки не було, то я взяв за 6 штук в кредит цю зарядку. І та теж стоїла 6 штук. По говоря, я попав на 12 косарей. А все через те, що китайці на той зарядці, де я брав Евіла магазина, припаяли гамняний кабель, який гріється. Оця зарядка холодна. Вона не гріється, не перегрівається, воздух єлі теплий з неї виходить. Такі от справи. Ці кабеля всі буду зараз я ставлю відео це і на комп, на ПК буду зараз це відео все заливати. Поки на комп заливається, буду пропаювати оці всі провода. Воно зараз на скрутці, це все буде пропаюватися і буде йти в спеціальних ковах таких тканевих. Тобто це все буде запаковане, заховано і красивенько буде це все заховано і зроблено. Все, якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. І пишіть свої там, може якісь рекомендації є, совєти. Або якісь питання задавайте мені в коментарях. Відповім кожному.